суспільство, вона довго не може втриматися. Наступна наша пропозиція. Саме там, де є депутати-свободівці, Тернопіль, Львів, в обласних радах, вони вже провели сесії, і у вівторок вони приїдуть сюди. І теж будуть робити символічну сесію. Чому у 18 областях, де є більшість депутатів БЮТу нашої України і навіть голови обласних рад, чому вони не проводять там сесії? Я їм запропонував в понеділок, ви маєте час провести в себе на місцях і приїхати вівторок сюди. І тепер собі уявіть на мить, якщо 10 депутатів різних рівнів приїде сюди і отам, наприклад, в парку проведе свою символічну сесію, це теж буде форма тиску на владу. Це буде демонстрація того, що 18 областей не сприймають таку позицію. Я розумію, що в декого може бути апатія і опущені руки. Не можна цього робити. Ми є люди, які розуміють нашу перспективу. Правильно. Тому наше завдання зараз, як то кажуть, розбрестися поміж людьми, людям розказувати правду, розказувати позицію свободи і мати чітке розуміння. Наша справа, як то кажуть, справедлива. І те, що ми робимо, це є вірні кроки. Свободу поважають за що, товариство? За нашу принциповість і послідовність. І нам такими потрібно бути надалі. Ще раз хочу подякувати всім представникам свободи, які сьогодні взяли участь в мітингу. Я хочу дуже подякувати всім симпатикам свободи, які прийшли і нас підтримали. Ми маємо бути тут у вівторок. До вівторка треба зібрати максимум людей і ухвалюємо таке рішення. Будь-які акції в різних регіонах України, які відбуватимуться, вони мають бути за участю обов'язково тепер свободи. Ми, в свою чергу, будемо намагатися ухвалювати політичні рішення, політичні заяви, якими, завдяки в тому числі і тиску вулиці, чинити безперервний постійний тиск на оцю владу. На окупантів. Ну а як ж? Бандюковичі. Ми переможемо! Слава Україні! Слава! Я, Андрій Мохтин, я вважаю, що... Андрію, так? Я вважаю, що на цьому ми можемо вважати нашу акцію завершеною. Ще хочу сказати, ви молодці, бо стратегічно правильно прийняли рішення зайняти саме цю позицію. Немає, але зато нас тут бачили. Так що свобода ще раз показала свою здатність і вміння стратегічно правильно політично вести протистояння. А депутати прийдуть на ніч? Слава Україні! Слава! Ради Верховній Раді, коли він розпустив...